Ще 8 вересня в одному із навчальних закладів обласного центру був зафіксований випадок менінгококової інфекції. Враховуючи всю серйозність інфекційного захворювання, провели лабораторні аналізи в закладах освіти. Після чого захворювання було виявлено ще у 2 школярів 6 та 7 класів. Третій випадок був з підозрою на гострий бактеріальний менінгіт в учня 8 класу. Однак у відділі охорони здоров'я Ужгородської міської ради закликають заспокоїтися. Кажуть, про спалах менінгіту говорити не доводиться. Адже такі випадки в обласному центрі фіксуються щорічно. Менінгококова хвороба виявлена в цьому році. Це не є щось надзвичайне. Відповідні випадки захворювання реєструвалися в минулому році. У нас був дорослий, котрий захворів на менінгіт саме. У 2014 році було 3 випадки захворювання, тобто не можна сказати, що сталося щось надзвичайне. Зі слів міського керівництва охорони здоров'я, було своєчасно організовано проведення епідростеження вогнищ менінгіту як за місцем проживання, так і за місцем навчання хворих. Зокрема, у навчальних закладах введено комплекс протиепідемічних та дезінфекційних заходів, у тому числі обмежувальних. Було обстежено обласним лабораторним центром, простіше кажучи, санепідстанцією, велика кількість осіб, це 79 осіб по класичній гімназії, значить, по третьому випадку, котрий стався в 5-й школі, також було 39 осіб обстежено. Мета того обстеження, ще раз кажу, виявити менінгокок у тих людей, котрі контактували. Менінгіт або ж менінгококова інфекція є гострим інфекційним захворюванням, яке передається тільки повітряно-крапельним шляхом. Виділенню збудника сприяють кашель, чхання, нежить. Хворі з явними клінічними проявами захворювання заразні лише у період перебування збудника менінгококу на слизовій носоглотки, а саме в перші дні початку захворювання. Найкращою профілактикою від захворювання є вакцинація, яка, на відміну від країн ЄС, не є обов'язковою. Відсутня вона і в більшості закарпатців. У всьому світі використовується вакцинація від менінгококової інфекції. В Україні вона теж є, вона називається Менактра. Ця вакцина французького виробництва, і вона захищає відразу від 4 штамів менінгокока. Її потрібно застосовувати, можна застосовувати вже з раннього дитячого віку, але можна застосувати і дорослим, і школярям, і студентам, і так далі. На щастя, життю школярів, у яких була вчасно виявлена інфекція, нічого не загрожує. Наразі вони госпіталізовані та перебувають під наглядом лікарів інфекційного відділення міської лікарні. Медики ж закликають батьків пильно стежити за своїми дітьми та дотримуватись елементарних правил особистої гігієни.